слово. Ну, щоб можна не говорити, в основному вибрали татар. Трудоемкость, качество и цена. Доброго дня. Соплавовий блок, блок електроприводов, блок імпульсних двигателей, значить, блок управління. Ну, будем так, практически все железо делается. Поставили задачу вот эту пайку, и он освоил аркад этих круг. Так это делаем. За что огромное спасибо. Он обрабатывает и по горизонтали, и по вертикали, и торцовую часть. Так, так, да, да, да. Внутри, в конце, где-то поясок теплозащиты, толщина где-то 4 мм. Вставляется заряд, горение, вот соплы, блок идет, ну, то есть удар теплый туда и теплозащита. Наскільки разючий новий цех відрізняється від старого? Це просто різні світи. Це бойові частини. Це бойові частини на Б2, на Б3. Фуларик 90, это Бельгия, это уже Бельгийский завод. Железо все наше, железо все наше. Стартовый двигатель. Вот. Это тот же, как Нептуна. Это наша крилата ракета. Подивіться, як переконливо виглядає. Ми сьогодні працюємо на державному підприємстві «Візар», яке виконує дуже серйозні завдання для реалізації національної ракетної програми. Підприємство приймає участь в створенні як нової ракетної зброї, так і в модернізації і відновленні ракет, які вже стоять на озброєнні нашої армії. Хочу підкреслити, що сьогодні дуже активно відбувається перезброєння підприємств. І ми з вами могли побачити цеха, де встановлені новітні технологічні лінії найкращих, скажімо так, марок виробників цих верстатів, які дозволяють, тільки почуєте, практично втричі збільшити обсяги виробництв, значно підняти якість продукції, точність продукції, що, безумовно, для ракетного виробництва є дуже важливим. І можна, безумовно, порівняти з обладнанням, яке ще залишилось в цехах, яке працювало, починаючи ще з Радянського Союзу. Тому програма відновлення, технологічного відновлення підприємств оборонно-промислового комплексу реалізується. І що треба додати, що фактично підприємство закупало це обладнання вже самостійно по прямим контрактам, реалізуючи рішення Ради національної безпеки щодо лібералізації зовнішньоекономічної діяльності для підприємств оборонно-промислового комплексу. ВІЗАР працює сьогодні ефективно, дає якісну продукцію, яка конкурентна на міжнародному ринку, і щоб можна було відчути, яку задачу підприємство вирішило після 2000